Астрологічний прогноз на 10 жовтня. Овен. День пов'язаний з проявом ілюзій, обману. Будьте уважні в компанії малознайомих людей. Цей день вкрай несприятливий для відряджень, укладання комерційних угод. Порядність у відносинах з людьми дозволить вам завоювати довіру нових союзників. Тілець. День вкрай несприятливий для покупок. Якщо ви все-таки плануєте зробити велику покупку, то подумайте, чи варто витрачати на неї гроші. Згодом ви зможете дозволити собі багато чого, але поки зачекайте. Близнюки. Розташування зірок, які раніше несприятливе. Вірогідні конфлікти пов'язані із заздрістю таємних недоброзичливців або з вашою власною легковажною поведінкою. Будьте обережні. Емоції сьогодні важко втримати в повсякденному руслі. Рак. Не спішіть витрачати гроші, вони вам знадобляться. Здоров'я погіршиться, так як ви занадто легковажно ставитесь до нього. Постарайтеся більше спати, менше переживайте і збагачуйте свій раціон вітамінами. Лев. Не виключено, що сьогодні дадуть знати про себе справи, що нагромадились. Ймовірні неприємна звістка або домашні клопоти, які зажадають рішучих дій. У сімейних відносинах не виключені дрібна сварка чи суперечка. Зірки рекомендують відстоювати свою точку зору. Діва. Сьогодні у вашій діяльності переважатиме орієнтація на вирішення соціальних завдань, прагнення до справедливості. Порядність і діловитість у відносинах з людьми дозволить вам завоювати довіру багатьох. Уникайте нервового перенапруження, воно може привести до хвороб. Терези. День пасивний, може бути важким. Контакти з начальством і колегами утруднені. Слід зміцнити власні позиції, проявити ініціативу і наполегливість. Сприятливі контакти з протилежною статтю. Умовами успіху в особистому житті є емоційна гнучкість і почуття такту. Скорпіон. Не виключено, що сьогодні у вас виникнуть фінансові труднощі. Ви будете потребувати матеріальної допомоги друзів. Не бійтеся брати в борг і не хвилюйтеся. Це тимчасово. Головне сьогодні – зберегти душевну рівновагу і захистити внутрішній світ від можливих неприємних несподіванок і спокус. Наступний тиждень обіцяє фінансові надходження, рівновагу почуттів і емоційний зліт. Стрілець. Приготуйтеся до серйозних змін в особистому житті. При новому знайомстві не пропустіть свій шанс. Не виключено, що ви зустрінете людину, з якою зв'яжете подальше життя. Козиріг. Негативні тенденції дня можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про власний характер або достоїнства партнера. Зберігайте спокій. Можливо, справи не такі погані, як здається. Водолій. День носить суперечливий, двоїстий характер і символізує мінливість і трансформацію. Лише духовно розвинені водолії будуть здатні подолати негативні тенденції цього дня. Вірогідні зближення з оточуючими людьми і зіткнення з агресією з їхнього боку. Риби. Ймовірне значне погіршення загального стану. Відмовтеся від активної діяльності. Не чекайте миттєвих результатів. Другу половину дня проведіть вдома і влаштуйте невелике сімейне свято. Ви відчуєте полегшення і спокій. Це був астрологічний прогноз на 10 жовтня.